Вага Андрія 91 кілограм. І він фіналіст Кубка світу з кікбоксингу. Отже, тайландський бокс муетай та кікбоксинг. Хто сильніше? Ну що ж, це вічна дилема. Хто ж із єдиноборств сильніше? Бокс, кікбоксинг, карате, тайквандо, самбо, дзюдо, джиу-джитсу. На самом деле сильнее не вид спорта, сильнее могут быть только спортсмены, то есть люди. Решуче почали первый раунд бойцы. Да, бросился в атаку Захаров и тут же нарвался на клинч Осадчева. Осадчев пытается сдержать боевой пыл Захарова. Эту тактику мы уже знаем. И потом перейти самому в атаку. Як завжди, Ярослав кидається вперед, без розвідки. Питається жорстким ударом встретити його Осадчі. Намагається Ярослав замкнути в кут свого суперника. А Осадчі тим часом має спробу розірвати дистанцію і нанести рішучий удар назустріч своєму сопернику. Только бросается Захаров в атаку и сразу Осадчий принимает его в клинч, сдерживая руки, не давая возможности ему наносить удары. Ну, в клинче можно трошки відпочити и дати змогу супернику. Не в начале ж раунда. Надо заработать сначала определенные очки, которые придут тебе к победе. Так. Потом и отдыхать, и не давать возможности бить себя. Але, може, це така тактика. Зараз ми подивимось найцікавіші моменти першого раунду. Їх, до речі, було небагато. Ось чомусь Захаров зупинив руку. Можна було нанести більш потужний удар з лівої руки. Отже, другий раунд. Знову Захаров в атаці. Знову він намагається розірвати дистанцію, підійти поближче, замкнути свого суперника. Не дуже йому це вдається. І ось потужний на зустріч. І правий, і лівий, і ще один правий. Та ще й лоу-кік туди. Обмінялися люб'язностями. Просто потерял равновесие Осадчий. Здесь удара не было. Это следствие клинча. И продолжается. Ну что ж. Захаров был очень сильный перед этим поединок. Он, видать, не успел восстановиться. Сейчас мы видим, как он бросается в атаку. Практически без защиты. Руки опущены. И может пропустить очередной встречный удар в голову, который приведет к нокдауну или, что еще хуже, к нокауту. Ярославу надо быть аккуратнее. Да, и відчувається вже у Ярослава втома. Почав забагато пропускати. Нету комбінаційної роботи, бросається з одним ударом, пытаясь завершити сразу поєдинок. Но з такими опытными спортсменами, як Осадчий, такі вещи не проходять. Да, забагато непотрібних руків вже робить Ярослав Захаров.
Конечно, бачим, як він кидає. І пропускає два удара. Так. Такої бокової. Захаров, вследствие чего оказывается на полу. Ну что ж, такая открытая работа, конечно, не приносит, не приводит к успеху. Захарову надо быть аккуратным. Отже, гонг. Гонг врятував Ярослава від поразки у цьому двобії. Бо наприкінці пропустив він дуже-дуже потужний удар в голову. Да, много сумбура, много некрасивых, наобум брошенных ударов. Но, как мы сейчас увидим, один из них принес успех Андрею Асальчему. Принес очко железное. И это был правый. Сначала левый сбоку, потом правый прямой. И в результате Захаров оказался на полу. Уже третий раунд. Мы слышим, как Хмельницкий подсказывает Захарову: подними ручки, соберись. Ну, сил, наверное, не совсем много осталось у Ярослава. Кидается, руки кидается вперед. Захаров лишь ці китки ни до чего не доводят. Спокійно витримує з боку Захарова випади Осадчі. Вицілює. Я думаю, йому підказали тренери. Зараз на зустріч також. І тут же шум пропустив оборотний удар від Захарова. До речі, Захаров непогано працює коліном, але ж не можуть його удари дійти. Ну, як ми вже бачимо, це постійно відбувається з націльністю на один удар. Нет ніякої комбінації, нет ніякої можливості підготувати йому удар. Этот, відвлекаючих маневрів нету, так називаємо фінтів. Не знаю, це... отсутствие знаний у тренера или нежелание учить подобные вещи, думая, что сила и скорость приведет к победе постоянно. Непоганий був третій раунд. Ось ми бачимо хай-кік, який Осадчий влучив в голову супернику. Зараз подивимося, хто ж буде фіналістом і зустрінеться з Павлом Журавльовим у фіналі. Отже, Андрій Осадчий у фіналі зустрінеться з Павлом Журавльовим. І ми з вами... Бой був достойний. Оба спортсмена, в принципе, достойные похвал. Немножко лучше был Андрей Осадчий, точнее был, собраннее был и заслужил заслуженную победу. И сейчас мы смотрим финал. Финал проекта «Честь воина 2007», в котором участвуют Павел Журавлев из города Севастополь и Андрей Осадчий из города Львов. А 4 квітня розпочинається новий етап проєкту «Честь воїна». Місце зустрічі змінити неможливо. Це палац спорту «Локомотив». Усіх прихильників спорту, прихильників східних єдиноборств запрошуємо о 19-й годині. Будь ласка, приходьте, ви побачите цікаві, яскраві, інтересні двобої. Будь ласка.
Отже, фінал. Фінал, суперфінал. Интересно сейчас будет посмотреть, сможет ли таким же образом Андрей Осадчий сдержать Павла Журавлева, как он сдерживал до этого Захарова, как он сдерживал до этого Барулька. Напевне, все ж таки лідером, фаворитом цього двобою є Павло Журавльов. І дійсно, зараз треба бути Андрію Осадчому дуже обережним. І ми побачимо, витримає він цей іспит чи ні, який йому надасть Павло Журавльов. Небольшой секрет, дорогі зрителі, что Павел Журавлев будет участвовать у нас в первом отборочном турнире проекта «Чествовина 2008». Приходите посмотреть на нашего фаворита, нашего двукратного теперь уже чемпиона, поскольку, открою вам опять-таки небольшой секрет, Павел все-таки в этом турнире выиграл. Но от этого бой не будет интереснее, не станет менее интересным. И вы сейчас увидите, каким образом это произошло. Вот. А приходите 4 апреля посмотреть на то, как Павел Журавлев сможет или не сможет победить и стать победителем первого отборочного турнира 2008 проекта «Честь воина». Адреса спорта «Локомотив», 19 часов вечера. А ось і перша потужна атака з боку Павла. Серйозний нокдаун після длительної комбінації Павла Журавльова. І Олег Петровський в очередной раз відкриває счет. А Роман Кардаш, який є секундантом, вибрасує полотенце. Ну що ж, наверное, грамотне рішення, поскольку могло бути все намного хуже, якщо б продовжив боксувати Андрій Осадчий. Він би оказався на полу. І получил бы травму, несовместимую с последующими тренировками. Что ж, как я и говорил, Павел Журавлев стал второй раз победителем проекта «Честь воина 2007», как 2006. И мы поздравляем Павла, он заслуженно одержал свою победу. Во всех своих поединках, начиная с отборочных турниров, он уверенно шел, уверенно побеждал и показывал все, на что способен, на что тренировался. Красива комбінація. Отже, у нас є чемпіон, у нас є переможець, і ми бачимо красивий кубок, який зараз отримає переможець цього турніру. Проект «Честь воїна». А кубок победителю турніру вручає президент Федерації кікбоксингу і контактних видів спорту «Сават» Чертишников Роман Владимирович. Поздравляємо Павла. Поздравляем вас, дорогие зрители, с увлекательным зрелищем. Закончена очередная серия турниров проекта «Воина 2007». И начинается следующая серия проекта «Честь воина 2008». С вами были Олег Петровский и Юрий Федун. До свидания, до новых встреч.